Сповідаюся всемогутному. І вам, брати і сестри, що згрішив я вельми. Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молим. Амен. Читання книги дел апостолов. У те дни Стефан, полный ласки и моцы, чинил великие цуды и знаки сярод народу. Некоторые синагоги, называемой Либеретинской, и кали мы и закона, Мяне Твоим постанова. Зимора сказали ему: «Рабі, коли ти прибыв сюди?» І він відказав їм: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаєте мене не тому, що бачили цуди, а тому, що з'їли хліб і наситилися. Клопотітеся не про їжу, яка гине, але про їжу, яка застається на життя вічне, яку дасть вам Син чоловічий, бо його позначив Бог Отець». А вони сказали йому: «Що нам робити, каб виконувати справи Божі?» Ісус відказав їм: «У тим справа Божа, яка ви вірили у того, кого Він послав». Гэта слово Пана. Дорогие браты и сестры, сегодня урывку Евангелия мы почули про один из цудов, які доконав Єсус, коли навчав людей, які показував дорогу сапраўдну до свого Отца у небі. Як ми почули, що Ён наситив 5000 чоловік, і вучні його не убачили потім, як він ішов по морю. Пішов на таке місце пустинне, може помолитися, може там одному побыть. Але ми бачимо, що ті, хто скористався гэтым цудом, які були при їм, які наситилися гэтым хлібом, тепер захоплені і шукають Єсуса. Готові йти, вони пересікають, готові йти за їм. Вони пересікають озеро, ідучи по слідам того, хто без найменших намагань змог здобути хліб і дати гэтому великому натовпу. Вони називають Єсуса раббі і готові обвясити його володаром, бо думають, що нарешті прийшов хтось, хто сапраўды вирішить їх проблеми. І вони вірять, що з їм у них буде нас спитати собі, ці імкнемося ми шукати сапраўда і бі. Ми так само повинні відкрити своє серце на Боже Слово, на Божі справи. Каб, прибуваючи у сакраменті Евхаристії, ми удзельнічаем у гасціні, яка дае нам ежу на жыццё вечнае, таму просім о Божых дарах для нас і ўсяго Касцёла. Молімся, Святы Касцёл, каб ён шчодра карміў сваіх верных Божым Словам і хлебам жыцця. Цябе просім. Молімся за ўсё чалавецтва, каб яно паверыла ў Хрыста, які робіць знакі і цуды ў сваім Касцёле. Цябе просім. Молімся за несправядліва асуджаных, каб яны знайшлі суцяшэнне і надзею ў Хрысце. Цябе просім. Молімся за нашых бацькоў, душпастыраў, настаўнікаў, дабрадзеяў, каб Пан Бог узнагародзіў іх за ўчыненае нам дабро. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва за Завадскага Станіслава, каб міласэрны Бог прыняў бы яго да свайго валадарства ў небе. Цябе просім. Молімся за нацу сабраных, каб мы ўзрасталі ў веры і выконвалі Божыя справы. Цябе просім. Боже Ойче, выслухай просьбы Твайго Касцёла і учыні, каб усе людзі маглі радавацца Тваімі дарамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Радуймося, християне, бо Христуса з гробу встане, даровала нам збавлення. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Патриархи рады стали, что в отхланях пробывали, як Збавителя дождали. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. І убачили ясного, ён адняў моц духа злого, им сказал идти до Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Моліться, брати і сестри, как мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Ойче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, как почищенные Твоей ласкою, мы стали годными удельничу в сакраментах Твоей великой любови, праз Христа Пана нашего. О, грех и смерть. Ён, калі добровольне выдаў себе на муки, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і знотае падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта і ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі, вдосконаленное на вечеру ягоною. С померлых смерть смертью звоевалицы, Збавитель воскрес, всем верным с небес радость, Иису покой принес. Всем верным с небес радость, Иису покой принес. А раница и женщины до Иисуса и шли, и мира дорогое яны с собой несли, и мира дорогое яны с
Помолимся. Усемогутный вечный Боже, Ты праз мертвых по восстаниях Христа отродил нас до життя вечного. Помножь у нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавления нашей сердце, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ты есть маті, з мертвих повстав згодно з словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодно з словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, тешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе, капи мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя, Бога и Тебе прославляли, как мы в небе спевали. Аллилуйя, аллилуйя, вечный отпочинок дай ему, Пане, а світло вечное нехай ему светить. Вечный отпочинок дай ему, Пане, а світло вечное нехай ему светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлен